Манікюр – не тільки прикраса для жіночих рук, а й косметична процедура, яка вимагає дотримання певних санітарних норм. В іншому випадку манікюр може бути шляхом передачі інфекцій. Не грибок занесли під ноготь, да. Ну, дуже часто, да, і грибкові інфекції, і жовтуха, і, самі розумієте, гепатит там этот разный. Санстанция сейчас не ходит с плановыми проверками и не проверяет качество стерилизации. То есть это уже на личной совести мастера, на личной совести там, салона, парикмахерской. Поэтому клиент должен очень внимательно к этому относиться, потому что 3 года назад, когда еще была санстанция и брали пробы, то на 50%, то есть, грубо говоря, если брали 10 смывок с инструмента в 10 местах, в 5 из них был обнаружен гепатит Б, С і грибок на інструменті. Головна задача майстра – не допустити передачу інфекцій, адже у салон приходять без довідки про стан здоров'я. Як же відбувається правильна стерилізація інструменту? По-перше, обробка у дезінфікуючому розчині. Другий етап – так звана достерилізаційна обробка. Тобто, неважно, якої вона температури, головне, щоб вона була проточна, для того, щоб ми ці мікроби не по кругу не водили, а просто они у нас утекли вместе с этой водичкой. І завершальний етап – температурна обробка інструменту. Зараз найпоширеніші прилади – це так звані глас-перленові стерилізатори з гарячими кульками. Дезінфекція у таких апаратах повинна відбуватися в присутності клієнта. Либо это сухожировой шкаф, у которого чуть меньше температура, 180 градусов, и там просто надо более долгое время для того, чтобы, но опять же, это температура. Есть еще и паровые, воздушные стерилизаторы. Все они тоже построены уже на горячем воздухе. Опять же, температурная стерилизация, которая уже убивает все оставшиеся вирусы и микробы. А в цьому випадку інструмент має діставатись зі спеціальних крафт-пакетів. Клієнт ще має звертати увагу на те, що крім інструментарія ще повинні бути оброблені всі поверхності. Також у майстра повинно бути як мінімум 3 набори інструменту. Отже, придивляйтесь до дій та не соромтесь питати. Ви маєте на це право. Звісно, боюсь, тому якщо я міняю майстра, я обов'язково спрашиваю, яким образом вона дезінфіцирує. Механическая дезинфекция, ручная, то есть там щетка, она все смывает. Потом это должна быть дезинфекция в аппарате горячем и обязательно еще дезинфекция препаратами. 3 этапа, только так. Спасибо, что вы нам так все рассказали. А покажите нам пальчики.